в Твоїх руках сьогодні Божий факел. Це той вогонь, що Бог приніс у світ. І цей вогонь від Віфлеємських ясел передавав світ поколінь до поколінь. І цей вогонь колись пронесли учні і показали людям багатьом, і тисячі людей на цій планеті запалились незгасаючим вогнем. Вони в житті поставили нові цілі і вибрали найвиш з усіх мету. Вони війшли у список мільйонів тих, що відкинули і гріх, і суєту. Це ті, які в житті повірили Ісусу. Це ті, які змогли перемогти спокуси. Це ті, які не зламані віками. Це ті, що називають християни. Це ті, кого в Сибір послали, а інших привселюдно голови стинали, когось ще на арені леви роздирали, та все одно вони стояли. Їх мільйони тих, що мали в серці віру, їх мільйони тих, що все зуміли, усе пройшли, усе претерпіли, вогнем у серці не згоріли. Їх мільйони тих, що не здавались, їх мільйони тих, що не зламались, тих, що падали, але вставали, тих, що очі в небо підіймали, їх мільйони тих, що були світлом, їх мільйони тих, що не боялись темноти, тих, що були під сильним вітром, але стояли немов стовпи, їх мільйони тих, що, ставши на коліна, благали: «Боже, захисти!» І їх молитва була почута небом, їх Бог приходив, щоб їх спасти. Вони життя пройшли, до мети дійшли, і вже сьогодні вони на небі, і вже ніколи на оцій землі не будуть ні в нужді, а чи в потребі. Вони закінчили свій біг, пройшли життєві перепони, усе пройшли. Їх мільйони, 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 і час проходить, нова ера, нові люди, та факіл віри буде, є і буде. Тепер вогонь Ісуса маємо ми, його пронесли наші прадіди, батьки, і ми тепер його будемо нести в цей світ, туди, де безліч темноти, щоб когось загублених спасти і в час такий самим не знемогти. Нас мільйони, і ми будемо стояти за того, в кого віримо тепер, і прапор віри в небо підіймати, щоб вогонь надії в серці не помер. Нас мільйони тих, що будуть жити вже не для себе, а для того, хто віддав все найдорожче і найцінніше, те, що мав. І час проходить, і минають дні, але в серцях його людей, його вогні. Я вірю, ми пройдемо крізь перепони, бо нас сьогодні мільйони, мільйони, мільйони.